про захист персональних даних говорили вчора в Ужгороді під час селекторної наради. Під час наради на онлайн-зв'язку були присутні голови новостворених територіальних громад та райдержадміністрацій. Маємо розуміти, що відповідальність за захист персональних даних лежить на володівця і розпорядника персональних даних. Обробка персональних даних – це фактично будь-яка дія з персональними даними. Мусимо звернути увагу і зрозуміти, що є різні стадії, навіть різні вимоги до захисту персональних даних. Під час зустрічі учасники обговорили загальні положення чинного законодавства, виконання їх вимог, рекомендації та роз'яснення з налагодження процесів організації обробки та захисту персональних даних в органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Розповіли і про особливі вимоги щодо обробки персональних даних. Відповідно до статті 7 законодавець в обов'язковому випадку зазначає, що неможливо в даному конкретному випадку оброблювати такі дані без згоди, тут якраз без згоди суб'єкта персональних даних. Є виключення, яке стосується обробки особливо таких чутливих даних. Це може бути, якщо в випадку обробки вимкнення для задоволення захисту правової вимоги, це може бути для інтересів національної безпеки, коли здійснюється правоохоронна діяльність. Так само, як і в інших областях у Закарпатті, є проблема щодо реорганізації тих чи інших закладів інституційного характеру. Були надіслані окремо запити щодо з'ясування ситуації, яка склалася на сьогодні, оскільки надходять скарги і, як то кажуть, небайдужих осіб, і осіб, які безпосередньо перебувають в цих закладах щодо порушення їхніх прав, це починаючи на відсутність, як і отримання соціальних послуг належного рівня, закінчуючи отриманням як і пенсії, так і соціальної допомоги у зв'язку з різними обставинами. Працівникам міської ради наголосили на використанні розроблених рекомендацій, які розміщені на сайті уповноваженого. Акцентували на можливих ризиках порушення права на приватність, підкреслили, що потрібно першочергово пам'ятати про безпеку та право громадян на приватне життя.